У Домі печалі священники відправляють панахиду за бійцем Віталієм Венгером. 51-річний чоловік загинув під час виконання бойового завдання в Запорізькій області 8 жовтня. Попрощатися з військовим прийшов його друг Федір Сидорук. Тривалий термін, я був за кордоном, з початком війни повернувся і не було можливості зустрітися і не сподівався на таку зустріч. Прийшов шанувати пам'ять. Був хорошою людиною, надійним другом, відповідальною, такою, твердий хлопець був. Скажу так, що на нього можна було покластися завжди, в будь-яку хвилину. З Дому печалі траурна колона прямує на Миколинецький цвинтар. Після виконання гімну України заступник начальника міського центру комплектування Віктор Білас зачитав пам'ятний лист. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого ославлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний. Похорон бійця відбувається на Алеї Героїв. Віддати останню шану Віталію Венгеру прийшла директорка установи, в якій він працював, Оксана Чайчук. Колектив сьогодні дуже сумує з приводу його смерті, втрати його як члена колективу, як хорошого батька, як хорошого товариша, взагалі як хорошу людину. Перший етап його служби в Україні був в 15-му році, де він призвався і служив майже півтора року. І до 24-го числа він вже отримав повістку як наперед бійці, які готувалися до можливого вторгнення. Віталій Венгер входив до Тернопільського краєвого коша українського козацтва, розповів його друг Володимир Мосейко. На жаль, Віталій вже восьмий з нашого козацтва. 10 років тому він вступив в козацтво, був активним учасником Революції Гідності, відповідав нашому козацтві за спортивний напрямок, був волонтером. В 15-му році пішов воювати в 44-ту бригаду, пройшов Донецьк, Луганську область, неодноразово в нього були, прийшовши сюди, знов продовжив бути волонтером. І як почалось велике масштабне вторгнення, не вагаючись, він пішов захищати нашу країну. Пологи, вони зараз окуповані, і за них йдуть зараз бої, вони зараз під окупацією, якраз при штурмі цього населеного пункту і при обстрілах загинув Віталій. У Віталія Венгера залишилися мама, дружина і двоє дітей. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.